Учасниця фестивалю польської культури «Перла Поділля» Людмила Гайур, етнічна полька, каже, зберігає традиції свого народу. Сьогодні співатиме пісні. Багато їх розповіла, знає ще з дитинства. Традиції, свята, ми всі свята живемо так, як наші батьки святкували, так зараз і ми до тої пори ми продовжуємо і колядки, і ходимо, колядуємо по хатах. Жінка говорить, живе в селі Шаровечка, що поблизу Хмельницького, де народилася та виросла. Каже, через російсько-українську війну звідси виїхало багато її односельців. Одна біда в нас, що почалася оця війна страшна, але ми живемо надією, що вона закінчиться і що прийде мирний час. На фестиваль приїхав хмельничанин Сергій Безкостий. Чоловік каже, батько його українець, а мати полька. Онука бере фотографію моєї матері, ще реально прабабушки своєї, і несе мені, біжить, і говорить, це твоя мама, це твоя мама. Кажу, так, так. І таким чином пропонує мені заспівати щось польською мовою. Це п'ятий фестиваль польської культури на Хмельниччині, розповідає директорка культурно-просвітницького центру імені Юліуша Словацького польської громади міста Хмельницького Людмила Котик. Каже, перший організували у 2017-му, четвертий був ще до повномасштабної війни. Фестивалі фінансуються всі з Республіки Польща, з їхнього бюджету, для організацій, які знаходяться поза кордонами Польщі. Але ж декілька років тому не було фестивалів, але життя триває. За словами Людмили Котик, цей захід проводять там, де проживає багато поляків. Цього року в селі Шаровечка. Тут відвідали його понад 100 учасників. Для того, щоб відновлювати і не забувати свої польські коріння, культури і традиції, пісні, мову. Ось попередні фестивалі відбувалися також в різних регіонах нашої Хмельниччини, в Городку, на виставці в Костелі, так само тут був в Шаровечці. У межах заходу вшанували пам'ять загиблих захисників України у війні проти Росії покладанням квітів. Відбувається фестиваль в один тиждень із національним святом Польщі. Про це розповідає генеральний консул Республіки Польща у Вінниці Матеуш Надковський. В околиці 11 листопада, тобто національного свята незалежності Польщі, щоб зберегти польську ідентичність, багато хто віддав життя. На жаль, ми в такій ситуації, що в Україні багато хто має віддати життя за український суверенітет. В цих умовах ми хотіли би підтримати також українське суспільство. Матеуш Надковський каже, захід також покликаний підтримати польську ідентичність та культуру. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.